Великий і всемогучий Боже, зійшли на мене з високих і святих Твоїх небес, і від престолу Твоєї слави Твою святу мудрість предсидящу Тобі. Дай мені мудрість Твого вподобання, щоб я в житті зумів те, що Тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, з правдою признавати і досконало виповнити на славу і честь Твого святого імені, на хвалу слави Твоєї ласки. Господи, дай мені мудрість сердечного розкаяття і несовершенного та совершенного жалю. Дай мені мудрість пізнання себе в моїй немочі і злобі. Дай мені мудрість умертвіння і посту. Дай мені мудрість відречення і пожертвування себе. Дай мені мудрість жертви, мудрість Христа, мудрість крові. Предвічний Боже, зійшли на них з високого неба Твою святу мудрість. Просвяти нею їхні уми. Нехай Божа мудрість проведе вас дорогами правди. Хай стереже від ложі